Так, ну що, народ, всім привіт. Вітаю, шановний колектив і нових глядачів на своєму YouTube-каналі. Так, сьогодні у нас 19 квітня 2023 рік. Сьогодні виїжджаю в поле, буду виконувати передпосівну культивацію нашим компактором Кверналенд. Так, який у нас план дій? Заправляємося, знімаємо всю поперечину. Робимо продовження навіски, дочіплюємо лагоші і також встановлюємо довантажувач. Ну, довантажувач встановлюємо, з ним легше працювати з навісним обладнанням. Так, беремо вала і підчіплюємо до трактора, щоб було краще як під'їхати. Так, ну що, народ? Приїхав глянути одним оком на свою пшеницю. Дуже подобається мені. Це озима пшениця. Вже підживлялася амініачною селітрою. На тій площі проводилося ще закривання вологи по пшениці. Значить, вже в себе біля дому, там де планував сіяти горох, підготував площу, зробив передпосівну культивацію і заодно налаштував культиватора, щоб сюди на поле далі виїхати, щоб вже було все налаштовано. Так, тут приїхав я на одну діляночку города. Тут в мене буде ячмінь ярий. Хочу ще зробити таке підживлення. Зараз думаю розсипати нітромафос. Ну, тут десь 60 соток. Планую висипати 2,5 мішка. Третій привезу додому половину. Ну, тут попередник у нас була соя, дисковки не було, зразу орали, влагу вже встиг закрити. Вже за ті 3 тижні дощів вже встиг вилізти бур'янчик, земля вже добре волога. Можна було ще, в принципі, трошки зачекати, щоб просохло, але нам так погода трошки внесла свої корективи, так вже й трохи пізно. Підготовлюємо площу під посів, тому виходимо з того, що є. Знаєте, воно не мокро, але все одно влажненька земля. Можна було ще трішки почекати, день-два, але нас дощі піджимають. То сьогодні, я думаю, буду підготовлювати площу, ну а вже десь через день чи через два буду сіяти ярий ячмінь та горох. Ну, а зараз буду розсипати нітромафос вручну. Так, ну що, народ, вже розкидав 2,5 мішка нітромафосу на підживлення. Так, зараз відправляюсь додому, беру трактора і заробляю всі площі під посів ярого ячменю і гороху. Це одне поле, де я підживляю під ячмінь, тому що в іншій ділянці там був ріпак на перегній. Тому я думаю, там поживи. Ну і ще є в мене вдома декілька мішечків нітромафосу, то це вже буду розсипати під гречку. Так, а тут я сіяв овес, вже десь 3 тижні прийшло, вже починає сходити, вибився, вологи вистачає, і тут був гній і ріпак на перегній. Так, ну що, народ, приїхав вже заробляти. Значить, наш компактор Кверналенд. Значить, на колесах у нас стоїть глибина 3 від
Від 3 до 3,5 отако. Трошечки волого, але нам треба чим поскоріше це все заробити. І тут так само, така сама глибина, як там. МТЗ 826 розбив вже загоночки. Тут зарівняв борозну. Ну і зараз покажу, як це все виглядає з кабіни. Кажу на 7-й передачі, без переднього моста. Ну що, народ, це остання площа на сьогодні, вже 5:30 вечора. Він робить ось такий компактор Кверленд. Ну, можете оцінити його роботу в коментарях. Ну, а наразі що, я зараз чищуся і буду відправлятися додому. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока і до нових зустрічей.